У Великих Лучках у лікарні облаштовують укриття для внутрішньо переміщених осіб, які проживають на території закладу. Наразі проводиться робота щодо облаштування укриття. В зв'язку з тим, що на другому-третьому поверсі даного закладу, а саме за ПСМа, розміщені у нас вимушено переселені особи, то депутатами сільської ради було прийнято рішення щодо виділення коштів на облаштування укриття. Укриття вміщуватиме близько 80 осіб. Наразі проводиться частина початок робіт, де облаштовуються дві кімнати. Ну, це не закінчення робіт. Подальшому будеться планувати, розробляти і щодо облаштування повністю приміщення. Облаштування укриття триває вже близько 2 тижнів, каже Віталій Малеш. Роботи на завершальному етапі, так сказав. Проводиться частичне очищення стін від старої побілки, від вапна. І знову з частичним оштукатуренням стін, вирівнюванням, ну і побілка. По мінімуму все, щоб було гарно. 2 чоловіка, воно невелике. 2 колеги по потребності. Ну, кімнату, коридорчик, от усе. Наразі керівництво села працює над тим, аби у майбутньому повністю облагородити підвальне приміщення лікарні.